Доброго дня, друзі! Дримба. Дримба – класна українська дримба. Зробив я її сьогодні. Ну, вірніше, почав вчора, доробив сьогодні. І от результат. На футлярі дерево зображене, а футляр зроблений з ліщини. Ну, а дримба з нержавійки. Дримба має м'який язичок, ну, саме такої, ступінь такої жорсткості, як в наших карпатських дримб. От. І тому я не ставив на неї кульку, тому що, особливо якщо дримба має такі розміри невеликі, кулька дає ну, в комбінації з м'яким язичком неприємний, такий неприємний призвук. Тому ця дримба така, вона як там, по всім характеристикам класична. І ось її звук. Пишіть, дзвоніть, чекаю на ваші замовлення і дякую за увагу. На все добре.